Поки Верховна Рада відпочиває, депутати працювали у Страсбурзі. Чергова сесія парламентської асамблеї Ради Європи була присвячена і українським питанням, зокрема полоненим морякам. Яких рішень вдалося досягти та хто заважав роботі українців? Ірина Іванова розповість. Рівно два місяці полону. Їх держать як звичайних преступників. Чи є надія на звільнення та справедливість? Ніякого суду в Росії нет. Ольга Гриценко у Страсбурзі вперше. Це сестра військовополоненого, командира походу Дениса Гриценка. З кінця листопада разом із іншими 23 українськими моряками він – російський бранець. Зараз у Лефортово. Звісно, перший день – це були такі, знаєте, сльози, шок, трясущиеся руки. Вот. А на другий день, в принципі, ми вже зібралися і почали діяти. Почали діяти – це шукати інших родичів. Зараз Ольга координує комунікацію між сім'ями полонених хлопців. У цій групі приблизно 100 людей. Від їхнього імені жінка разом із батьком пораненого Василя Сороки приїхала просити європейських політиків визнати захоплених моряків військовополоненими. Ми приїхали сьогодні до вас, звернутися до вас, щоб завтра та резолюція, яка буде винесена на голосування, щоб ви її підтримали з тими поправками, які внесли наші євродепутати. Четвер. Термінові дебати. Правку від української делегації про визнання моряків військовополоненими змінюють ще до обговорення. Самого терміну автор доповіді уникає. Натомість вимагає ставитися до затриманих згідно з міжнародним правом. Зокрема, Женевськими конвенціями. Те, що замінили посилання на Женевську конвенцію, пряму дефініцію щодо prisoners of war, да, військовополонених, в принципі, залишається тим самим з юридичної точки зору. Ну, от політично тут намагаються завжди, от скільки я тут працюю, уникати різких формулювань. Резолюція вимагає від Росії негайно звільнити затриманих українських моряків, надати їм належну медичну, правову та консульську допомогу, забезпечити вільне судноплавство в регіоні та утриматися від агресії. Цей документ обережні європейські політики приймають більшістю голосів. Питання про звільнення українських моряків офіційно кидає якір у міжнародних водах. А поки в Європі думають над обережними формулюваннями, в самій Москві поранених українських моряків вирішили перевести з матроської тишини в Лефортово. Хоча там немає лазарету. За два місяці полону російська сторона не надала жодного офіційного підтвердження про стан хлопців. Ми можемо судити тільки зі слов самих ранених о том, наскільки їм оказується це лічення. З їх слов лічення оказується неудовлетворительне. И на суде журналисты могли увидеть, в каком состоянии находятся раненые. Есть опасность, что фактически раны затянутся, но без схемы реабилитации вони можуть остатися інвалідами. За Женевськими конвенціями, закріпленими в резолюції, адвокати наполягають, щоб полонених передали або в Україну, або третій стороні. Геть інакше трактують резолюцію російські медійники. Скандал в Пар'є вкотре влаштувала пропагандистка Ольга Скабєєва. Це та, якій на минулій сесії українські депутати з журналістами заспівали гімн. Гімн України, чому не виконали? В прошлый раз було красиво. Цього разу росіянка грубо втручалася в роботу інших кореспондентів та переривала інтерв'ю. Скабєєву довелося відтіснити фізично. И представьте себе, 13, к сожалению, представьте себе. Годі й казати, що цей епізод зробив день на російських каналах. Журналісти і суть конфлікту перекрутили, і зміст резолюції. Тут, у Страсбурзі, росіяни поводяться нахабно, бо знають, у Раді Європи є сили, які намагаються повернути їхню делегацію в Пар'є. Якщо країна 2 роки не сплачує членські внески, то може бути поставлено питання про призупинення взагалі її участі в усій діяльності Ради Європи. Я вам кажу зараз про Росію. В червні місяці спливає 2 роки, як Росія припинила сплачувати членські внески. І ми хочемо, щоб до них була застосована та процедура, яка передбачена статутом. Та проти такого варіанту чинний генсек Ради Європи Турбьорн Ягланд. З ним українська делегація мала окрему розмову. У мене немає особливих очікувань щодо результатів зустрічі, але цікаво, що і добре, що ця зустріч відбудеться, оскільки останні роки пан Ягланд взагалі не хотів спілкуватися з українською стороною.
Розмова вийшла незвично довгою. Та про що домовилися з генсеком, залишилося в таємниці. Хороша зустріч. Цілком згоден. Ми обмінялися думками з дуже важливих питань і домовилися, що подробиці розмови залишаться в цьому кабінеті. Депутат за музичним інструментом у холі Пар'є – литовець Егідіус Варейкіс, друг і захисник України в асамблеї. Їздив на Донбас, готував доповідь про переселенців. Під час дебатів за резолюцію про Азов його виступ був одним із найгостріших. Було час, коли у Литві не було ні одного танка, але російська армія вийшла з Литви. Ми знаємо кілька сценаріїв, які можуть бути примінені тут, так що все не стоїть на пустому місці. Чекають на допомогу від європейців і родичів полонених моряків, бо чітко розуміють, сподіватися на справедливість російської феміди не варто. Ми їх любимо, от ми чекаємо, будемо боротися, і ми дуже гордимося. І ми будемо брати приклад з них, щоб ми тут робили все, просто все ми будемо робити для їх освобождення. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Андрій Ярковой. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.